Для шашлику з баранини в йогуртно-м'ятному маринаді візьміть молоду баранину, натуральний йогурт, оливкову олію, лимон, часник, чебрець, розмарин, м'яту, чорний мелений перець і сіль. Підготовлену баранину наріжте на кубики 3 на 3 см, змішайте йогурт з оливковою олією, чебрецем, розмарином і сіллю. Натріть цедру лимона та вичавте з нього сік. Додайте до суміші листя м'яти, цедру і сік. Поперчіть та перемішайте. Опустіть в маринад шматочки м'яса і маринуйте впродовж 30 хвилин 1 години. Після цього нанизуйте м'ясо на шампури і готуйте шашлик на розпеченому вугіллі впродовж 15 хвилин.